тижня фермери разом з підприємцями з ринків зробили найкраще, що вони можуть робити. Вони в різних регіонах України виходили на вулиці і вимагали дати їм право працювати. Таке право вони можуть отримати виключно за рішенням прем'єр-міністра, який свого часу, 17 квітня, дав доручення обласним державним адміністраціям закрити всі ринки, які існують на території України. Це перше. І друге, дуже важливо, коли ми говоримо про вихід з карантину або продовження карантину і можливість людям давати працювати, те, про що зараз кажуть підприємці. Чому на Херсонщині ринки не працюють, а столичний ринок на окружній працює? Зараз закінчу. Підприємці про що говорять? Вони говорять, що говорять всі епідеміологи, що великий відсоток українців мають перехворіти для того, щоб був імунітет суспільства. Так от підприємці кажуть, нам не буде за що не тільки їсти, нам не буде за що лікуватися для того, щоб пройти цей коронавірус. А ринки працюють буквально декілька ринків на всю Україну, тому що вони оптові сільськогосподарські. Свого часу, я не пам'ятаю, при якому з прем'єрів їх було визнано постановою уряду такими, і тільки вони сьогодні їм дозволено працювати. Всі решта офіційно зачинені, на жаль.